Всім привіт. Так. Отже, я думаю, що ми можемо розпочинати. Всім привіт. Тут на такий наш перший слайд. Це хто я, що я і взагалі чим я рухаюсь. Мене звати Назар, я працюю моушн-дизайнером в Halo вже приблизно 6-7 місяців, ну десь так. Ось до цього я мав досвід роботи в безліч сферах по моушену, типу це продукт, реклама, той же самий веб і тому подібні всякі такі речі. Ось сьогодні я тут, щоб розказати вам в загальному про моушен, що це, як воно виглядає і як ми можемо його використовувати в веб. Так як Halo у нас більшість позиціонує себе як розробка сайтів, якщо так простіше для всіх. Ось тому ми будемо більше говорити з вами про веб, і в нас така буде презентація, вона не буде сильно зациклена на якихось певної інформації, не буде вам давати якісь технічні поняття. Ось, а ми більшість з вами будемо дивитися класні приклади, класні анімації, дивитися, як вони виглядають на сайт, і в загальному ось таким типу чином. Отже, а я забув нажати, що таке Motion, я, в принципі, вже ще розказав, повторюся ще раз, наша сьогоднішня трансляція, що таке Motion та як його використовують у веб. Отже, якщо у вас якісь будь-які виникати питання, обов'язково мені пишіть в чат, я буду старатися одразу вам на всіх відповідати. Ось, як гарно, дякую. Воно не так мало виглядати, як заплановалось, але вже. Отже, що таке взагалі motion design? І ще взагалі, що це таке поняття? Якщо ми звернемося до чату GPT, він нам дуже так коротко розпише, що це мистецтво створення анімованих графічних елементів і візуальних ефектів. Але якщо так коротко і чітко розказати, тобто motion design, перекладаючи це анімація, типу дизайн анімації. Все, що відбувається, все, що рухається, все, що анімується, це по факту є motion design. І він використовується у безліч сферах, і ми в подальшому про це з вами будемо говорити. Також за допомогою motion ми можемо створювати якусь певну історію, додавати якусь певну динаміку, певну якусь, не знаю, там цікавинку в наші проекти. Це стосується так і просто графічного дизайну, або може також стосуватися і там сайтів і тому подібними речами. Ось, і ми далі перейдемо з вами до основні елементи motion дизайну, тобто в загальному, де вони використовуються і як вони взагалі працюють. Перейдемо до першого такого елементу, типу до першого такого використання. Це в нас є motion video explainer. Тобто особисто в мене, коли я тільки починав знайомитись з motion, в мене завжди така, я працював спочатку на відеоексплейнер. Відеоексплейнер — це такі коротенькі, не завжди коротенькі, але в загальному, там хвилина-дві відео, які розказують про щось. Це може бути якийсь новий продукт, це може бути якась нова фіча якоїсь певної там компанії чи додатку, щось в загальному ось таке. Тобто, що ми коротко можемо візуально показати користувачу, який в загальному ніколи не користувався або користувався, але він такий дуже простенький юзер. Ось ми за допомогою motion дизайну, за допомогою анімації ми можемо йому показати ось таку певну якусь фічу. Ось і один також у нас є з прикладів, ми також зараз з вами його переглянемо і подивимося, як воно у нас круто все виглядає. Але в загальному це ось такі коротенькі відео, які можуть використовуватись там в рекламі для social, і навіть банально там на сайтах ми можемо їх використовувати, і вони круто будуть нас виглядати. І історії — це топ. Да, історії — це класно, тому що в тебе по факту розв'язані руки, і ти можеш з ними там дуже круто взаємодіяти. Отже, наступний у нас такий елемент motion дизайну — це 3D motion. Особисто це, мені найбільше, що подобається. Тому що ми можемо його пов'язувати як із 2D, ми можемо робити просто крутий візуал, який у нас круто буде виглядати на сайтах, в нашій на сторінці Instagram. І, як правило, останнім часом він найбільше набирає обертів саме в social і дає таку максимально круту активність для різних сторінок чи агенцій, і ось набирати там лайки, підписки і певно свою аудиторію. І взагалі воно круто виглядає, і ми можемо також це робити за допомогою відеоексплейнерів. Ось, особисто мені подобається 3D-шка через те, що ми можемо дуже круто її поєднувати саме з саунд-дизайном. І тобто передавати ось цю таку динаміку, атмосферу за допомогою саунду. Тобто в цьому прикладі ми класно побачили, що там з'являється якийсь, наприклад, шарики, і в нас є такий відповідно до цього звук, і воно дає тобі таку певну атмосферу. І це також ми можемо показувати вже не так технічно якусь там певну частину, але ми можемо показувати це як рекламу там в будь-де, і, наприклад, не знаю, в Києві на Гулівері ти йдеш, і в тебе там крутиться motion 3D-шка, і ти такий прям став, залипав, і воно круто, і дає також певну рекламу бренду. Так нас тут Microsoft вибив, невеличка реклама для Microsoft.
Ось наступний це VFX Motion в рекламі. Це досить така складна штука через те, що тут повинна за тобою бути закріплена певна така велика компанія або агенція людей, які будуть працювати над цим, але це теж невід'ємна частина моушену. Ось, але це все-таки більше вже до кінематографу відноситься, там до зйомки кліпів і тому подібне. Ось зараз я хочу вам показати один дуже крутий приклад. Це наші хлопці з України. Це десь проект 19-18 року. Я ж дуже давно на нього натрапив. Це типу реклама нової типу колекції від Puma, і тут дуже круто також зроблений з нашими типу хлопцями, стратежниками, моушенами. Така прикольна реклама, тож буду радий, щоб ви її переглянули. Ось я тут трошки розкажу детальніше. В нас є перша частина, яка складається просто з візуального контенту, типу живого контенту, який знімається, і саме VFX нам дає змогу робити ось такі круті всякі там штучки, і тут дуже наприклад, навіть додати такі UI-елементи інтерфейсу, це теж враховується як motion design. Ось його круто поєднувати з живим контентом, і він дає нам дуже сочну, класну картинку і дуже класну рекламу. Ось і в кінці тут взагалі на завершення повністю така трансформація Наді Дорофєєвої в 3D-об'єкт, 3D-персонажа, і це дуже також круто виглядає, і можна зараз з метою це також там дуже сильно розвивати цей моушен, через те, що ти можеш там створити свого власного аватара і всякими такими, коротше, штуками далі користуватися і рухатися. Ось. І наступний також досить такий часто використовуваний момент в моушені — це моушен для брендингу. Тобто це дуже часто використовується в нас на Behance. Ми можемо заходити, бачити всякі круті анімашки, і зараз я вам також продемонструю одну з таку анімашок. Ось, і це також один з дуже крутих кейсів, де використовується motion design, і тут ми маємо змогу показувати типу клієнту або навіть просто глядачу, і типу як створюється наш логотип, типу які ми там сітки використовуємо, як ми можемо його анімувати в певній чи іншій певних чи інших речах, типу, як він у нас буде виглядати там на різних рекламах. Ось тут одні з об'єктів також, типу, додається 3D-шка, типу, ось у нас є такі, типу, моменти в брендингу, і ми можемо ось таким чином анімувати. Ми можемо анімувати наші певну якусь типографіку, або там, так тут, я думаю, що це якісь стікери, які використовуються в компанії, і тут теж такі всякі графічні елементи, які дуже дають класний візуал. Просто коли ти заходиш на наш кейс Behance, він дає можливість це переглянути і подивитися, наприклад, як у нас будуть виглядати там моушен історії в інстаграмі. І це дуже величезний плюс, і ти як дизайнер, тобі відкривається дуже, розв'язується по факту руки, через те, що до тебе з'являється, в тебе з'являється клієнт, і ти можеш йому наглядно вже одразу все показати, як це все буде виглядати, і або в якомусь моменті, типу, продати цей момент, що ти ось, типу, ми там зробили вам декілька прикладів, ви можете в нас це купити і використовувати там для себе. Ось це теж дуже крутий такий кейс. Я, до речі, потім створив, надішлю вам всі посилання на ці всі кейси, на ці всі приклади, які ми в подальшому будемо використовувати. Ось, щоб ви також мали собі можливість там час зайти, переглянути крутий візуал, мабуть, щось додати собі в Inspiration. І, в принципі, всі, чого ми тут зібралися, це саме UX, UI, Animation, тобто це використання моушену у веб. Це дуже така широка сфера, дуже крута. Особисто мені, я останнім часом почав тільки з нею працювати, так як я вже казав раніше, в мене був досвід роботи і в рекламі, і там на продукті, але саме типу UX, UI, саме веб мені найближче став до душі, через те, що все те, що ти робив раніше, ти можеш пов'язувати це в прикладі на сайті. Тобто ти можеш створювати анімацію для сайту, ти можеш створювати рекламу для сайту, додавати її на сайт, і відповідно все типу крутиться навколо сайту. І ми до цього ще повернемося, ми будемо дивитися дуже на безліч різних прикладів і їх розбирати. Але якщо коротко, всім дуже часто питають, що за де це створить. Наприклад, де хтось там питає, чим ти займаєшся? Я такий motion designer, вони такі, а що це? І ти починаєш розказувати. В загальному, якщо ми будемо говорити про UX/UI, це все створюється в програмі After Effects. Є
також дуже безліч різних інструментів там для роботи з 3D-графікою. Навіть останнім часом дуже багато почалося з'являтися, типу, уже в самому типу там вебі програмки, з якими ти можеш працювати з моушн дизайнером. Тобто це може там якісь 3D-шка, це, наприклад, дисплей, ми також її будемо розглядати. І інші безліч програм, які дають допомогу, ну, типу, дають тобі дуже швиденький доступ, ти можеш зайти, все швидко зробити і вже зразу передати на продукт, і його там можуть, в принципі, використовувати і анімувати. І тепер ми перейдемо до способів використання у веб. Чесно, їх безліч. І те, що ми говорили раніше про способи взагалі використання моушену, ми це можемо додати в наш сайт і в наш веб. Ось, і зараз ми будемо проходитись з вами по декількох прикладах, які мені дуже-дуже сподобались, їх розбиратися, і на цих прикладах я можу вам пояснити, показати, яким чином ми це будемо використовувати і яким чином ми це можемо робити в наших проектах. Я тут собі зробив заготовочку. Так, давайте я зараз відкрию. Я вже так трошки підзабув, я пошукав інспірейшени. Перший спосіб використання — це в нас є прелоудери. В загальному цей сайт дуже крутий, ми його зараз будемо повністю розглядати. Але перший такий момент — це є прелоудери. Тобто нам Motion дає змогу створювати унікальні прелоудери, які дуже складно зробити за допомогою кодом. І тут один такий, не з прям класних, але також от Motion графіка, яка дає нам можливість це зробити. І тут тобі розробник сайту дуже велике скаже дякую через те, що йому там за допомогою коду це складно зробити, а ти в Motion, в After Effects це все швиденько накидав, і ти вже можеш використовувати це на сайті. І плюс це дає сайту можливість швидше завантажитись, тобто людина заходить, в неї там якась класна анімашка, і вона собі так сайт загрузився. Отже, тут способи на цьому сайті в нас є як і 2D ілюстрація, анімація, так і 3D. І тут дуже класно через те, що це є продукт, по факту сайт, який продає продукт, в загальному про цей напій. Ось, і ми бачимо ось такі простенькі анімації, але вони дають дуже крутий візуальний вигляд. Тобто ти заходиш на сайт, в тебе щось рухається, ти починаєш скролити, в тебе оця баночка перевертається, відкривається. І тут теж дуже круто вона поєднана, ось ці гази, які вони зробили. За допомогою 2D, зв'язка з 3D, і воно досить класно використовується. Ось ці такі, скроли, це все також робить розробник, але це також величезний плюс для Motion через те, що коли в тебе є готовий концепт, готового дизайну, і в тебе, наприклад, немає часу на розробку, але клієнт хоче подивитися, наприклад, як в мене буде рухатись ось ці, блоки, як в мене буде рухатись ось ця банка, і Motion дизайнер, він має змогу показати це до етапу розробки. І він може його повністю занімувати, ось цей прототип, створити такий повний прототип. Клієнт може на нього подивитися, внести свої якісь правки, і за допомогою Motion це все набагато швидше зробити, ніж за допомогою коду. Ось, і в перспективі, у нас є концепт, ми його анімуємо, доводимо повністю до, скажімо так, ідеального вигляду, як він повинен виглядати на етапі верстки. Клієнт це все погоджує, і ми можемо тоді віддавати це розробнику. І тоді ми дуже сильно економимо час через те, що там, щоб розробнику щось змінити в анімації, це забирає дуже багато часу. А коли ми це можемо робити на етапі моушену, це також допомагає нам зекономити час. Окей, як це реалізовано? Це досить реалізовано просто за допомогою, чесно, секвенції. Тобто, по факту, якщо так розібратися, саме ми говоримо про 3D-шку, ось тут, чесно, на цьому сайті воно зроблено, якщо я не помиляюся, зроблено за допомогою сплайну. Ми з перспективи це будемо розглядати, тобто вже є готовий об'єкт, готова 3D-шка з певними, тінями, і ми просто її внедряємо в наш сайт. І якщо ми говоримо про щось простіше, ми можемо це зробити за допомогою секвенції. Тобто ми створюємо уже готовий 3D-ролик, наприклад, ось ця банка, візьмемо до прикладу, що вона не буде в нас рухатись за допомогою курсору і не буде переливатися. І ми просто, розбиваємо на секвенцію. Секвенція — це, кожен кадр окремо, тобто анімація по одному кадру. І коли ти починаєш скролити, в тебе програється ця анімація. В нас в наступних прикладах це буде, також це буде ця анімація допомогою секвенції, і ми розберемо. Саме в цьому прикладі тут вже встроєний в сайт сам 3D-об'єкт. Скоріше за все, це зроблено через Spline, але я можу помилятися через те, що я не розробник. Ось, і у нас є можливість взаємодіяти мінімально з цією нашою баночкою, через те, що якщо б це була секвенція, ми б не бачили ось цих таких бліків і руху за допомогою нашого курсору. Ось, а тут, якщо ми це бачимо, нам відповідно дає можливість, наша 3D-шка вже готова
в сайті. Також це можна робити за допомогою зовнішніх взагалі програм. Тобто ти можеш створювати це в блендері або в Cinema 4D, потім ти її можеш переганяти в Spline, без проблем на все експортується, створювати вже з готовою анімацією, і ти даєш вже там вихідний код розробнику, поставляє його на сайт, там чуть-чуть щось підкориговує, звісно, бо не все так гладко працює, як хотілося би. І в тебе є можливість ось такої додавання такої 3D-шки в сайт. З точки зору комерції, це не завжди круто, через те, що переважно клієнти вони захочуть, щоб в тебе грузився сайт швидше, щоб він працював, наприклад, на Safari, і це не завжди круто. Але коли ти розробляєш сайт для себе, для якісь там просто для якогось конкурсу чи щось таке, ось такі штуки вони дуже-дуже круто додають можливість на сайт, і в тобі дається такий плюс до перемоги в якійсь номінації, чи просто коли ти робиш сайт портфоліо, це якісь штуки, вони допомагають тобі залишитися на сайті. Ти там можеш подивитися, покрутити баночку, як вона там крутиться, і це заставляє тебе залишитися на сайті і там програти його до кінця. Наприклад, я би ось тут ще додавав анімації ось сюди. По факту вони вже в нас є готові на початку, і було б круто, якби такі за допомогою невеличкого ховеру ти заводиш на нашу баночку, і в нас там крутиться всяка якась анімація. Ось. Сайт дуже крутий, мені дуже він подобається. І ось ми знову, якщо скролимо до кінця, в нас є приклад 2D-анімації, де просто в нас чувачок такий робить таку походку. Хоча він чуть-чуть зараз в мене чомусь дьоргне, я не знаю чому, бо, мабуть, це просто проблеми з інтернетом. Ось, але це теж тебе заставляє користувача залишитись на цьому сайті, подивитися там, може, мабуть, колись він кудись дойде. Ось, але за допомогою таких всяких motion прийомів воно виглядає дуже сильно дає прям візуал на наш сайт. Ось це, якщо ми говоримо про такий наш перший приклад. Наступний, так, я поки що поп'ю водички. Ось це знову ж таки ми говоримо про прелоудери. Тобто в нас є знову ж таки можливість додавання кастомних прелоудерів, які допомагають нашому сайту завантажитися. Це ще один з прикладів. Ось цей мені теж дуже такий круто зроблений, він зразу вже зацікавить. Ти заходиш, тебе вже зразу на сайті щось відбувається. Хоча не завжди тут дуже до кінця зрозуміло, що саме. Сайт загально виглядає, мабуть, чуть-чуть грязновато, тому що ти не до кінця розумієш, що це за сайт, про що це і для чого він. Ось. Але тут є ж також додатковий саунд. Давайте я виключу зараз музику, щоб його могло би тут чути. Це агенція, компанія, я навіть не знаю, як її назвати, тобто це вже більш там художня сфера. Ось і для них, головне, щоб такий сайт був весь різнобарний, такий, щоб він зацікавлював, користувача, щоб він дивився, певно, з якоюсь своєю там інформацією чи зі своїм стилем. Плюс це, Азія, і вони такі люблять щось таке не дуже стандартне, скажімо так. Ось, але знову ж таки, повертаючись до прелоудеру, ми вже заходимо, і нам вже зацікавлює як користувача дивитися, ніж коли, якщо б ми зайшли на цей сайт, у нас би був просто чорний екран, але би було досить нецікаво. Ось, і Motion нам дає змогу саме зробити ось такі круті кастомні прелоудери, які допомагають, в принципі, всім, як і користувачу, так і розробнику. Так, переходимо до наступного нашого сайту. Тук-тук-тук-тук, загробиться, так, я зразу музичку вікну. Ось тут, в принципі, така сама історія, як і з попереднім нашим сайтом про баночку, тобто це додавання всяких різних 3D-елементів на наш сайт. І ось тут прикольно зроблено через те, що тут 3D поєднано з 2D, через те, що ми за допомогою Motion анімуємо ось цю нашу гру, скажімо так, і додаємо в такий там Nintendo в 3D-шку. Ось, і ти, наприклад, ми там розробляємо якийсь сайт, і ми можемо додавати кастомні анімації в наші якісь певні предмети. Тобто ти можеш відкривати сайт, в тебе відкривається лептоп, і там відбувається якась анімація чогось. Це може там бути якийсь шоуріл, або в загальному просто щось про компанію, або щось про продукт, на який ми зайшли. Це також такий прикольний сайт. У них тут є досить так багато всяких різних прикладів. Ось, але я саме хотів зациклитись на тому, що ми можемо наші 3D-об'єкти поєднувати з 2D. Тобто 3D-motion поєднувати з 2D-motion і додати це все в одно. Реалізовано відповідно таким самим чином. Тут додається 3D-об'єкт, і в цей 3D-об'єкт вписується вже просто там MP4 відео, або, скоріше за все, що це WebM відео, через те, щоб була оптимізація на нашому сайті. Так, переходимо тепер
Так, я це відкривав до одного з мого найулюбленішого сайту, який я вам хотів вам показати. В нас тут буде дуже багато японських прикладів через те, що останнім часом на всіх якихось номінаціях вони беруть просто топ-1 взагалі по сайтах. Тут інформаційно ми нічого не зрозуміємо через те, що у нас тут є японська, але це не дає нам, типу, все одно це не впливає на те, що побачити саме ось цей такий моушен. Знову ж таки, ми заходимо, в нас є невеличкий прелоудер, який з цього прелоудера перетікає вже якусь певну історію на наш сайт. І, типу, я зараз нічого не скролю, але в нас вже відбувається якась дія. І саме ось такі анімації, типу 2D-анімації, вони використовуються. Їх роблять в After Effects і потім додають певними способами. Саме ось ця анімація, вона додана за допомогою секвенції. Я не знаю, чи воно в стрімі видно, але, наприклад, в мене вона така чуть-чуть неякісна, і це видає тим, що воно зроблено там не через якісь певні сервіси, про які ми будемо з вами далі говорити. Ось, але це вже дає якийсь певний такий, типу, вайб на цьому сайті. Воно вже показує нам певну якусь історію. І коли ми починаємо скролити, ця історія далі продовжується. У нас продовжується історія про наших чувачків, про наш логотип, і це така невеличка, типу, презентація взагалі цього проекту. І вже в подальшому ти просто починаєш скролити. Є певна інформація, яку ми з вами, звісно ж, не зрозуміємо. Ось, але, типу, в загальному сайт виглядає дуже круто приваблено, і тут також зроблені невеличкі ховери, типу, і це дає також можливість моушн дизайнеру створювати анімовані ховери. Типу, в нас тут ми кудись наводимось, типу, відбувається якась певна, типу, анімація, тут переливання. Ми наводимо сюди, в нас з'являються такі очі, які, типу, там візуально нам дають можливість переглянути щось, натиснувши кудись, щоб в нас було, щоб ми це щось бачили. Ось, і такими візуальними, типу, фішками можемо допомагати користувачу, типу, там, рухатись, типу, додати якусь навігацію на наш сайт. Ось. В загальному тут також ось такі всякі різні анімації, типу, ми теж створимо за допомогою моушена. Тобто, ще один спосіб використання — це невеличкі візуальні ефекти, які додають класну композицію на наш сайт. Ось, але якщо ми знову повернемося наперед, типу, за допомогою коду це дуже складно виконати, а за допомогою моушену в тебе всі руки розв'язані. І в парі, типу, крутий моушен і крутий, типу, розробник, в парі вони можуть створювати дуже там прям класні, типу, сайти для різних компаній, і просто як себе. Тут навіть на сайті дуже класний виконаний такий простенький, типу, перехід, але, круто візуально виглядає. Я думаю, що навіть якщо відкрити на телефоні, це теж буде досить прикольно, через те, що саме секвенція нам дає змогу використовувати всякі різні анімації на телефонах, через те, що інколи в нас обмежений обмежена якийсь функціонал, за допомогою чого, на жаль, не все можна виконувати. Але коли ми використовуємо просто секвенцію, набір фотографій, у нас є можливість це робити на різних девайсах. Так, давайте перейдемо ще до доступного сайту. Отже, наступний наш ще й принцип, ми можемо використовувати знову ж таки 3D-шку, але це вже така більш 3D-шка з взаємодією, що дає користувачу можливість щось зробити. Чесно, ось цей приклад, я і не знаю, як типу вони виконали. Я навіть спілкувався з іншими там розробниками-дизайнерами, є певні якісь здогадки, але до кінця ні. На цьому сайті ми маємо можливість рухати нашу візитку, і тут дуже багато взаємодії з моушеном, через те, що перше, додавлена фізика на сайт, через те, що якщо ми відпустимо, типу, ми можемо тут гратися і прям, типу, запускати її кудись в космос до Ілона Маска. Далі в нас виконана 3D-шка, якому також передається якісь певні бліки і певна, типу, якась свій такий вайб. Ось. І це також, в принципі, робота моушн дизайнера, через те, що тобі потрібно створити цю візитку в 3D, тобі потрібно створити якусь певну для неї анімацію, щось придумати. І ще як цю ідею можна розвинути, ми можемо ось сюди на нашу візитку додати ще якусь анімацію. Тобто ми можемо зробити анімацію типографіки, щоб вона рухалась, і відповідно до цього ми можемо взаємодіяти з нею. І користувач заходив, в принципі, простенький сайт, це чорно-біле, але він, типу, просто зависає на ньому через те, що він, типу, дергає цю візитку, і він вже зчитує з неї якусь певну інформацію, яка в перспективі йому, типу, в подальшому пригодиться або допоможе. Ось тому це також дуже такий крутий приклад. Так, таке можна в сплайні зробити, але ось саме, типу, ось цю фізику, я не знаю, типу, чи вони за допомогою сплайну саме це робили. Мені здається, що теж так, але я думаю, що, одним словом, це дуже круто зроблено, і можна такі всякі інтерактивні моменти додавати на сайти клієнтів чи на якісь особисті сайти, і воно досить прикольно виглядає.
Так, наступний наш приклад це буде приклад з шоурілом. В принципі, Halo ми зараз стараємося створити багато наших шоурілів. Ось. І ти, коли заходиш на сайт, знову ж таки, повертаючись до ще одного принципу застосування, це створення певного типу розуміння чогось, для чого користувач це зайшов. І ми, коли потрапляємо на сайт компанії, ми одразу бачимо наш motion, типу наш showreel. Це все теж створюється за допомогою motion. Ми одразу його додаємо на сайт. Клієнт, наприклад, заходить, і він зразу може ознайомитися, з чим компанія займається, що вона робила, взагалі, який там візуальний з неї смак і тому подібне. І це можна використовувати, до прикладу, як прелоудер. Тобто ти заходиш на сайт, в тебе прелоудер — це твій шоуріл, він в тебе програється, поки в тебе завантажується основний сайт. В тебе основний сайт завантажився, в тебе прелоудер робиться якийсь крутий типу транзишн з твого шоурілу в сайт. І це вже такий типу баланс, якась невелика історія між собою. Ось. Тут також добавлена 3D-шка. Останнім часом оці всі типу сайти, вони повигравали номінацію на Awards, на Red Dot. Ось. І дуже часто зустрічаю ось такі типу всякі 3D-шки, типу, які крутяться, і по факту таке відчуття, що ти типу провалюєшся в цей сайт, що в тебе є якась там певна історія. Наприклад, ти там, не знаю, занурюєшся в якесь море, там океан, і в тебе там типу вступають якісь такі елементи. Ось в дальшому тут сайт, в принципі, він не є такий сильно складний, тут просто візуально вже дороблені всякі якісь елементи. Ось, але саме найбільше, на чому я хотів зациклитись, це на такому шоурілі. Ладно, давайте перейдемо до наступних способів використання моушену. Як я вже говорив, це social, і це нам дає змогу продвинути наші соціальні мережі. Останнім часом, наприклад, в мене дуже сильно багато збережено в інстаграмі всяких моушенів. Наприклад, ти коли розробляєш якийсь концепт, знову ж таки, якщо повторюватись, ти розробив концепт якогось дизайну, і ти круто можеш його презентувати за допомогою моушену, показати це людям, показати це користувачу або клієнту, і типу, це дає нам можливість так пушити свої соціальні мережі. Це також один з крутих прикладів. І сюди також ми можемо додати саунд-дизайн, але, на жаль, я його зараз імкнути не можу, через те, що нам заблокують трансляцію за авторські права. Але саме тут вона також дуже круто зроблена. Я вам надішлю в подальшому посилання, ви можете собі будете переглянути і подивитися. Ось тут таким самим чином все те саме, просто Motion дає нам можливість анімувати нашу типографіку, і навіть ось такий типу момент ми можемо додати на наш сайт, і він буде креативно, круто виглядати, і ми не будемо мучити нашого розробника, просити його зробити щось подібне. А зразу ми просто відсилати вже готовий по факту код, який він просто буде вставляти на наш сайт і додати всякі такі невеликі інтерактивні моменти. Давайте тоді я розповім більше вам про прототипування саме наших типу готових концептів, бо я про нього так розказую, але по факту нічого ще не показав. Тут також один з наших прикладів. Тут дуже крутий кейс, де взаємодіє з усім, і з моушеном, і з анімаціями, і всім, що можна зробити. У нас є сайт, ми його намалювали, ми його можемо показати нашому клієнту, і саме величезний плюс, ми можемо це показати розробнику. Тобто так у нас відбуваються певні там переходи, слайдери і тому всякими подібними речами. Тут ми можемо показати, як рухаються наші 3D-шки, і це все виконано в прототипі. І це, наприклад, на розробнику на це потрібно дуже багато часу, щоб саме зробити і показати це вже, скажімо так, в продукті. А ти створив відео, ти закинув його потім на Behance, ти показав йому потім клієнту, і ти не витрачаєш багато часу на реалізацію цього проекту. Навіть, до прикладу, коли ти, чим Motion взагалі дуже крутий інструмент. Ти, наприклад, як дизайнер, але в тебе немає можливості кодити. Але ти, наприклад, хочеш показати, як би це рухалось. Тобто ти створюєш прототип у Figma, можеш його анімувати в Motion і додати собі на якийсь Behance. І тебе вже по факту є готовий сайт. Так, він не взаємодіє з користувачем, ти не можеш на нього зайти, але ти вже повністю візуально можеш показати все, що ти вмієш зробити саме з сфери дизайну. І це величезний плюс. І тут також є всякі різні адаптиви, як працюють анімації в адаптиві, і це все також виконується за допомогою моушену. Ось тут також готові приклади. Тут навіть можна налаштовувати там свої якісь кастомні слайдери, точніше не слайдери, а скролинг. Ось, і це також ти можеш, як моушен дизайнер створив кастомний слайдер, ти передав певні ізінги, певний код нашому розробнику, і все, він собі просто вставив і ще не налаштовується самостійно. Я багато вам розказував в загальному, як це все працює.
То чому? Ось так, нехай все, залишимо його так. Е, Я багато розказував вам, показував на прикладах, але не розказував саме, де це можна створювати. І до нас приходить такий дуже класний інструмент, це JSON та Looty. Якщо ми в більшості будемо говорити з вами про Looty, бо JSON — це просто формат, ось, а Looty нам дає можливість створювати саме такі класні анімації. Ми зараз трошки детальніше про нього поговоримо. В ньому є певні нюанси, я також вам про нього розкажу. І давайте зараз будемо до нього повертатися. Так, перейдемо зразу на наш сайт, на наш Looty. Отже, що це за інструмент? Looty нам дає можливість з After Effects переносити нашу анімацію у вектор і давати це у форматі JSON. Тобто, якщо так коротко розказати, анімація, у нас є вектор і переноситься в код, якщо так поетапно пройти. Ось, і тут є така бібліотека всяких різних робіт інших користувачів. Ми можемо і деяку анімацію собі скачувати, деяку використовувати, деяку ми можемо купувати. Ось, і це дуже крутий інструмент через те, що ми можемо банально створювати дуже класні ховер-моменти. До прикладу, коли ти там щось наводиш і в тебе відбувається якісь там конфеті або щось таке, на якусь кнопку купити, до прикладу, в тебе вилітають там якісь монетки чи щось в такому моменті. І це дуже круто, знову ж таки, з точки зору візуалу. Я дуже люблю цей сервіс, але в мене завжди до нього є такі моменти. Через те, що ось, до речі, приклад з кнопочкою, коли ми натискаємо, переключаємо, наприклад, там з нічного на денний режим, Dark Mode Night, і такий прикольний візуал, який дає нам можливість дати на сайт. Ось, але якщо повертаючи до того, в нього дуже сильно обмежений ресурс. Тобто After Effects дає дуже величезний пул задач, які ти можеш закривати, додавати якісь певні ефекти і робити це візуально круто. Але Looty, він дуже сильно обмежений в цьому. Він не дає тобі такі можливість працювати там з різними ефектами. Він навіть дуже часто працює погано з масками. Ти коли наставляєш якусь маску, воно взагалі все ламається, і ти просто банально не можеш його вивести. Ось, тому я дуже сильно сподіваюся, що в найближчому майбутньому вони зможуть якось це, знайти вихід з цієї ситуації, щоб ти прям з After Effects все, що ти міг там зробити, міг це перенести в Looty. Через те, що я думаю, що це потрібно окремий стрім робити, що дає нам After Effects, яку взагалі дає можливість розвитку в моушені. Ось, і тому це такий один з нюансів. Але в загальному, я коли тільки дізнався про Looty, то він був дуже сильно обмежений. Зараз він вже дає нам певну можливість працювати з градієнтами навіть, бо раніше він і цього не міг там зробити. Ти міг заливати одним кольором, а в тебе взагалі в результаті получався інший. Але, тим не менш, зараз ми можемо його використовувати. Він використовується дуже часто в багатьох таких світових, скажімо так, речах, той же самий там Duolingo, до нього, в принципі, вся анімація побудована саме на Looty, за допомогою JSON, звісно ж. Ось, тому такий, я думаю, що багато з вас хто знайомий з цим сервісом, тому я думаю, круто взагалі, що він існує. Ось, якщо говорити, також досить недавно у нас відкрилися нові, відносно недавно, скажімо так, нові можливості за допомогою такого, моменту як Rive. Я, чесно, його не використовував, я ще з ним не працював, але я знаю, що він дуже має крутий інструмент. По факту це такий After Effects в вашому вебі. Тобто ви можете створювати ту ж саму анімацію, що в After Effects, але уже, він оце якраз виправляє момент з JSON, коли в тебе є якісь проблеми з експортом. Ось, я, чесно, не користувався ним, але дуже сильно хочу, через те, що навіть, якщо я не помиляюся, ось тут навіть можна, пишуть про це, що ти можеш створити до нього навіть ігри, тобто ти можеш повністю зробити анімацію для ігор, і тобі дає якийсь там певний код. Тому тут також дуже крутий інструмент, тобто по факту це теж сама така якась фігма, але чуть-чуть видозмінена, ось, де ти маєш такий певний величезний пул налаштувань. І я дуже хочу його додати до себе до речі, те, що ми говорили про ховери. Ми нажимаємо на Get Start, у нас появляється ось такий ховер. І, якщо розробник подивиться на це, він такий, а може ми щось, простіше зробимо, щоб воно там наводилось і просто колір мінявся. Ось, а тебе, коли в команді є motion дизайнер, ти звертаєшся до motion, ти кажеш, чувак, мені треба от такий крутий ховер, щоб в мене, ракета з'являлася. І все. І, motion може зробити це, і воно буде круто виглядати на сайті. Ось, тому також рекомендую в загальному,
Я розглядаю Motion, це типу як такий додатковий величезний інструмент для дизайнерів і може інколи навіть для розробників. Хоча я думаю, що це більше інструмент для дизайнерів. Тобто, ти як дизайнер, до прикладу UX/UI, ти можеш створити типу дизайн. Концепт в Figma, анімувати, передати це все розробнику, потім створити ще для цього анімацію, і потім ще створити якісь там певні ховери, і взагалі в перспективі, типу, як я себе бачу, це ще це все самому робити на Webflow. Ось тому рекомендую, типу, всім, хто типу у нас UX дизайнери, щоб вони по чуть-чуть підтягували Motion. Хоча складно, типу, коли ти нічого не знаєш, а коли ти вже починаєш типу в цьому розбиратися, то воно досить стає просто. Ось. І такий, як ми вже дуже часто його згадували, це Spline, тобто це в нас є такий, типу, не знаю, софт, який допомагає створювати 3D також у вебі і експортувати його вже на наш сайт. Тут також ми можемо бачити такий невеличкий, як приклад. Але чесно, мені здається, я працював з сплайном, і він, дуже складний у використанні. В нього дуже є багато нюансів, банально, типу, рухаючись по інтерфейсу, з ним складно працювати. І особисто мені легше створювати анімацію в Cinema 4D, і вже або в тому ж самому блендері, і вже потім його експортувати сюди, і вже зі сплайну використовувати далі на експорт. Але це чисто моя суб'єктивна думка. Типу, я використовую це так, мені просто так легше, але інструмент досить крутий. Єдиний момент такого, що мені не подобається, в нього дуже простенький рендер. Тобто ти не можеш за допомогою нього створити дуже реалістичний рендер. І це досить такий, типу, величезний нюанс. Тому що навіть якщо брати, до прикладу, простенький там сайт Apple, ці всі анімації, давайте, до речі, можемо його навіть відкрити, подивитися на нього. Тут використовується. Раніше я такий заходив, типу, коли не був взагалі знайомий з Motion, і типу заходив там на сайт Apple і такий вау, як типу вони роблять ці всі анімації. А насправді це все досить просто у використанні з точки зору типу там Motion. Ось ми, до прикладу, заходимо, і здавалося би, типу там юзер, який не розбирається, і йому здається, що це все типу простий користувач. Він думає, що це все зроблено насправді кодом. І досить складно. Ну, по крайній мірі, я колись так думав. Ось, але це також весь типу Motion. Це типу по факту це просто типу відос, який ми ставили. Ось я не знаю, чи тут на прикладі iMac є. Є, до речі. Анімація, як у нас там, наприклад, там iMac повертається. І це зроблено також за допомогою секвенції. Тобто ми в 3D зробили ось цю анімацію, що він так крутиться, віддали це розробнику просту секвенцію, і він налаштував так, що коли ми скролимо, вона в нас починає типу проігруватись. Також дуже чудовий приклад, хоча я не знаю, чому так обрізало його. Але, типу, ось такі типу анімації, це теж створено за допомогою Motion і просто передано розробнику, як у виді секвенції. Насправді складно. Це загальна моя така перша трансляція. Сподіваюся, що не остання. Мені дуже приємно щось таке круто розказувати. Ось, але просто я взагалі розказав такий у вас увів в експорт, типу в такий в курс, скажімо так. Ось я думаю, що, мабуть, наступні стріми у нас будуть щось таке більш уже інформативне, там технічне, що ми будемо розбирати певні якісь технічні елементи. Ось, але тут я саме хотів постаратися показати в загальному всім простим, типу, що таке Motion, просто, скажімо так, не заглибитися якусь певну інформацію. Там технічно. Ось тому так. Я сподіваюся, що вам всім сподобалося. Ось, мабуть, у вас є якісь запитання, я хотів би їх почути, з вами проговорити і озвучити, і в загальному написати, як, щоб ви написали, як взагалі пройшов цей стрім, чи вам все сподобалось, тому що це трошки важливо для мене. Ось, тому всім дуже дякую, що були сьогодні на стрімі, дуже дякую, що ви знайшли час, приєдналися, написали. Радий всіх побачити. Дуже цікаво, чекаємо другу серію. Окей, я щось приготую, буде цікавіше на другу серію. Ось, тому дякую, що ви сьогодні були тут. Дякую за вашу активність. Гарного вам всім дня і головне, це мирного неба над головою. Всім гарного настрою.